Доброго вечора, шановні телеглядачі каналу М-Студіо. Як завжди, у цій порі для вас програма «Духовне джерело», яка підготовлена священнослужителями Мукачево-Ужгородської православної єпархії. Сьогоднішній ефір для вас проведу я, протоієрей Ігор Куцкір, а також зі мною священнослужитель Мукачівського жіночого монастиря архімандрит Тихон Лютянський. Отче Тихоні, вітаємо вас. Доброго вечора. Наша програма, вона посвячена темам духовним, які переплітаються із сьогоденням. І тому ми з отцем Тихоном продовжимо говорити про Святе Письмо, про ту велику бездонну глибину Божої премудрості, яку людина посягає за час свого земного життя. Тому що Святе Письмо, як і Старого, так і Нового Заповіту, це не лише якісь історичні свідчення, це не лише якісь моральні повчання – це справжнє життя кожного християнина. І тому Святе Письмо, воно є для нас найнеобхіднішим для того, щоб людина могла правильно проводити своє і земне життя, і, звичайно, духовне життя. Хто регулярно дивиться наші телепрограми, напевно, знає, що з отцом Тихоном ми вже декілька передач посвятили такій темі, як «Крилаті вислови Святого Письма». Напевно, сьогодні ми вже завершимо їх, хоча, звичайно, їх є набагато більше, ніж ми розібрали. І сьогодні здебільшого будемо говорити про вислови новозавітні. Хоча, напевно, розпочнемо ще трошки із Старого Заповіту, завершуючи його. Є такий вислів у Старому Заповіті, який звучить «мерзость запустіння» або на українській мові «гидота спустошення». Це вислів із книги святого пророка Даніїла. Ми прив'яжемо цей вислів до сьогочасного життя справжнього християнина, християнина практикуючого, християнина, який веде не лише видимий образ християнського життя, але старається проводити і своє духовне життя згідно із тими нормами і правилами, які несе для нас Святе Письмо. Отець Тихон, ось ви як священнослужитель, як монах, який часто у монастирі приймає сповідь людей, який проводить духовні бесіди із людьми, напевно, не раз зустрічалися з таким запитанням, коли людина каже, що їй важко, вона відчуває, що її рівень духовного росту не такий, як був колись, що вона десь щось, як кажуть, оступилася, можливо, як говорять по-сучасному, запустила своє духовне життя. От яку би пора можна дати такій людині, яка відчувала, що колись була краща, а зараз з певних причин, як кажуть, трошки опустилися нижче того рівня, на якому була. От що робити такій людині? Як їй далі поводитись? Як повернутися хоча б на той рівень, який був колись у неї? Ну, як правило, таке недоуміння, воно виникає у людей, які не зовсім правильно оцінюють, так назвемо, свій рівень духовного життя. Тому що ця пустота, вона виникає тоді, коли людина, наприклад, воцерковиться, вона звикне до того, що навчиться читати вечірні, ранішні молитви, приходити до церкви кожну неділю, сповідатися, причащатися, читає якусь літературу. І людина, коли починає вникати в такий, скажімо, зовнішній ритм життя, так як ви казали, що є не тільки зовнішнє життя, але й внутрішнє духовне. І людині здається, що ці такі зовнішні аспекти, яких раніше не було, не було регулярної молитви, вона з'явилася, не було регулярного посвящення богослужень, вони з'явилися в житті людини. І людині здається, що вона вже стала трошечки духовнішою, стала більш християнське життя вести. Але насправді всі такі зовнішні фактори, в яких проявляється християнське життя, і молитва, і посвящення храму, і причастя, це тільки перший крок. А результат – це внутрішня переміна, над якою, на жаль, ми зовсім не трудимося. І відсутність оцієї роботи над собою, іменно внутрішньою своєю людиною, над душевним своїм станом, воно якраз і виливається в те, що ми потім називаємо духовною пустотою. Тому що просто молитися, просто ходити в храм, просто виконувати якісь зовнішні церковні правила просто надоїдає. Людина розуміє, що це якесь неповне життя. Діло не в тому, що ми стали гірші, що ми втратили якусь особливу духовність, яка була спочатку. Просто коли людина воцерковляється, для неї навіть такі маленькі звершення, як помолитися правило, прийти до церкви, почитати Євангеліє – це вже дуже велика справа.
це якесь таке звершення, яке... досягнення, за яке вона, як кажуть, може і похвалить себе трошки. Так? Так. А вже справжнє духовне життя, воно починається саме на основі, на фундаменті таких зовнішніх церковних правил. Ось людина привчилася до молитви, привчилася до церковного життя, і тоді треба виправляти свій внутрішній духовний стан. А цим людина не займалася. І це набагато складніша справа. Вона потребує більше уваги до самого себе, більше часу приділяти тому, що твориться всередині кожного із нас. І сам труд противлення тим страстям, тим гріховним мислям, які крутяться в нашій голові, тим почуттям, які народжуються з нашого гріховного серця. Їм дуже, це такий колосальний труд, який потребує багато зусиль від людини, до яких, на жаль, ми не звикли. Ми обмежили самі себе такими зовнішніми правилами. І почати треба цей справжній процес духовного життя для кожного, хто попадає в таку, як йому здається, кризу. Це просто правильний розвиток. Людина спочатку вчиться, як в школі, читати, писати, а потім на базі такого елементарної освіти, коли людина вміє читати, писати, вона пізнає більш складніші науки. Так само і тут. Людина привчилася до молитви, якось вона щось в своєму житті поміняла, тепер треба міняти основне. Тобто на цій базі такого вміння молитися, звертатися до Бога, треба міняти свій внутрішній стан. Але якщо навіть людина, наприклад, вона відчуває, що вона менше молиться, ніж колись, або не має тих відчуттів на молитві, ніж колись. І можливо, це, як кажуть, побуждає її до того, що вона трошки оступилася, упала, там понизилася десь у чомусь духовному. Потрібно все-таки держатися якогось певного правила, так? Звичайно, тому що навіть от взяти саму молитву, вона також має різні рівні розвитку. Наприклад, коли ми просто привикаємо до молитвословій, ми відкриваємо книжку, ми читаємо молитви, ми знайомимося з текстом. Завжди щось нове, воно дуже цікаве. І тому ця така перша така цікавість, яка виникає до будь-якої нової справи, вона ще нас трошечки держить. Нам дуже легко і правило читати, і в храм сходити. Все нове, воно якось притягує людину. Коли ми до цього звикаємо, стається той парадокс, що ми насправді не молимося, тому що молитвословити, просто повторяти слова молитви і молитися – це різні речі. Про це ми також часто говорили, що людина має молитися дуже уважно. Тобто не розсіюватися, розуміти зміст тих слів, які ми читаємо. Ми маємо вдумуватися, ці слова, які звучать в молитвословіях, вони мають стати нашими словами. Ми маємо їх виговорювати як свої слова, як звернення до Бога. І цей труд над такою внімательною молитвою – це дуже важливий крок навіть в тому, що ми називаємо молитвословії. Цього, як правило, не буває. Цей процес в духовному житті, на жаль, у багатьох із нас не включається. Навіть коли люди приходять до церкви, вони просто відстоюють літургію, і ніхто не вникає в слова молитви, які звучать. Навіть самі часті слова, там «Господи, помилуй», «Подай Господи на їх тінях», мало хто бере участь, тобто разом з хором церковним, разом з діаконом, який виголошує прошення на іктині, ніхто не повторяє ці слова. Немає живої участі, немає цього такого внімательного участя в молитвословії, і тому молитва становиться якоюсь пустою. Навіть нам важко, не хочеться, ми її пропускаємо. І це все саме через те, що навіть молитвословіє, як початок такого духовного життя, воно в нас також має такі от ущербну форму. І скаження таке трошки, да? Звичайно, бачите, така глибина, здавалося би, простенького вираза двохслівного. Ми з вами вже трошки углубилися в молитву. Це окрема тема, це взагалі, як кажуть, тема навіть не однієї передачі. Якщо у нас буде час, ми теж дійдемо ще до певного вислова новозавітнього, який буде говорити нам саме про це насичення душі хлібом духовним. Ще згадується мені один такий цікава така історія, не пам'ятаю, де вона була прочитана, де розповідається саме про цей період, коли ось людина ніби велася легенько Богом, їй все вдавалося, там, як казав отець Тихон, прийшла і до молитви, і до святого причастя, а потім трапилося так, що людині дійсно стало важко. Як один із проповідників описує, наводить звичайний приклад, що коли маленька дитина учиться ходити, спочатку мати веде її за ручку.
підтримує. І так само і Бог ту людину, яка приходить, ну можна сказати, від невір'я там, приходить до церкви святої, до Бога. Бог спочатку веде її за руку, і тоді людині здається, ну легко це все робити. Їй добре йти з Богом, Господь її підтримує. Але потім для того, щоб дитина навчилася сама ходити, мати обов'язково мусить відпустити її руку. І так само і Бог, коли людина вже як прийшла до чогось, ну до якихось елементарних, певних мінімальних правил, які мають супутствувати духовному житті, далі, як кажуть, Господь забирає свою руку, і людина вже має сама далі йти трудитися, і тут вона починає і падати, починає і плакати, так як мала дитина, дійсно відчуває, що немає в неї того рівня, на якому вона колись знаходилася. Але це, знаєте, і дуже добре, напевно, так от є з тихом, тому що це говорить про те, що людина не возгордилася тим, що вона досягла, що вона бачить, що іще є до чого їй стремитися далі, що той уровень, на якому воно було, це не є приділ. І це, як кажуть, ну добре з однієї сторони, якщо ти бачиш свої недоліки. А в духовному житті це взагалі, можна сказати, ну ідеал. Людина завжди має бачити, що вона... Звичайно, це основа. Да, це основа смирення, це основа спасіння справжнього. Тому що коли людина вважає вже себе, як кажуть, чимось досягнувшим, то вона вже у великому грісі, який називаємо як гордістю, так? Гордість, прелість і прочее, і прочее. Ну, а зараз ми переходимо вже до новозавітніх висловів, до тих слів, речень, які часто ми з вами чуємо під час Божественної літургії, які знаємо, якщо регулярно читаємо Святе Письмо, тому що кожен християнин зобов'язаний хоча б раз на день прочитати трошки Святого Євангелія. Ніхто не заставляє нас читати багато, але хоча б одну главу по черзі від Матфея закінчує чи Іоанном, людина має прочитувати на день. Звичайно, це Святе Письмо, воно настільки глибоке, що навіть читаючи його багато разів, кожен раз людина знаходить щось нове. Чому так? Тому що ось Бог відкриває людині пізнання Святого Письма не лише по розумових здібностях людини, а ось саме те духовне життя, якщо людина живе цими словами, їй завжди Господь відкриває щось нове. І, здавалося б, прочитані слова, які ми знаємо на пам'ять, другий раз, коли ти їх будеш читати, вони можуть відкрити для тебе іще щось новеньке і показати, що наскільки ти ще далекий від того ідеалу, про який говорив Христос. Отже, маємо перший вислів із новозавітньої історії, який звучить до нас такими словами, сказаний він євангелістом Матфеєм, «Не кидати бісер перед свинями». Всі ми з вами чули, звичайно, ці слова. І на сучасній мові він означає, що не потрібно витрачати марно слів і часу перед тими людьми, які не здатні вас зрозуміти або які ніколи із вами не захочуть погодитися. Знову повертаємо ці слова до сучасного буденного життя, зокрема до нашої місцевості, до Закарпаття, і привернемо їх до сімейного життя людей. У нас Закарпаття багатонаціональне, багатоконфесіальне територія, де поєднані сім'ї як православних, так і католиків, греко-католиків і різних протестантських віровчень. Отже, отець Тихон дуже часто так дійсно є, коли складується сім'я, де одна людина, наприклад, є віруючою, а друга людина, не то, щоб не віруючою, просто яка, не відрицається від Господа, але яка не живе цим життям духовним. Можна сказати так, вона є непрактикуючий віруючий. Да, вона може десь помолитися, вона десь сходить до церкви, вона десь Пасху там посвятить, а ось друга, наприклад, половина, неважно там, чи супруга, чи супруг, вони би хотіли жити дійсно таким, життям, як кажуть, духовним. Як поводитися в такій сім'ї? Що треба робити? Чи слід настояти на тому, щоб, як кажуть, заставити другу половину виконувати ті ж правила? Чи може десь треба попустити щось? Як поступати людям в даній ситуації? Ну, саме головне, що треба зробити в першу чергу, це нікого не тягнути силком до церкви. Навіть якщо люди однієї конфесіональної приналежності, коли хтось, хто почав ходити активно в церкву, починає всіх своїх в сім'ї тягнути силком до церкви, щоб всі молилися, всі там соблюдали пости, читали молитвенні правила зранку ввечері. Це є сама страшна річ, яку тільки може зробити будь-який християнин.
не тільки православної, а будь-якого віросповідання. Саме головне, що має зробити кожен християнин, це, по-перше, показати приклад. Приклад справжнього християнства. На жаль, у людей складається така трошечки скажене розуміння, що таке християнство. Всі наші віруючі люди думають, що справжній християнин – це той, хто ходить до церкви, хто довго читає молитви, якось зовні він так чи інакше асоціює себе з церковним життям. Може, співає в церкві, може, допомагає щось там робити, може ще якісь добрі діла творить. Але насправді справжній християнин – це людина, яка має добродетельні качества душі. Тобто це людина, яка не злобива. Це людина, яка нікого не засуджує. Це людина, яка ніколи не роздражається. Це людина, яка не заздрить, яка не відповідає злом на зло, не возмущається, ніколи нікого не судить, ніколи не бреше, веде такий взірцевий образ життя, так, як це показано в Євангелії, живе так, як жив Христос, коли він 3 роки ходив по землі і проповідував святе євангельське вчення. І якщо кожен християнин покаже цей приклад всім, хто його оточує, це буде найяскравіша проповідь і найправильніша форма проповіді того, що ми говоримо, що ми називаємо християнством. Ніякі способи заманити своїх рідних, близьких до церкви, якось їх переконати в тому, що таке віровчення правильне або якесь друге, треба показати результат. Тільки по плодам пізнається справжність того чи іншого вчення. І коли людина може показати на ділі живе християнство, тоді не треба нічого розказувати, тоді не треба шукати якихось доводів, тоді не треба ні з ким спорити, ні треба нікого, ні до чого принуждати. Треба показати, що таке живе християнство. На жаль, його в нас зовсім нема. Навіть серед людей церковних, які давно ходять в храм, ця така спотворений спосіб приймати, що таке християнське життя, от саме, що воно заключається тільки в тому, що я приходжу в храм, я правильно одягнусь, я одіну хустку, якщо це жінка, я відстою в храмі літургію, я ще там виконую якісь предписання церковного уставу. І нам здається, що це справжнє християнське життя. Але християнство починається тоді, коли змінюються душевні качества кожного із нас. Ми стаємо другими. І саме оце душевне преобразування, воно має стати яскравим свідоцтвом того, що ми стали християнами. Якщо цього нема, то ми можемо навіть не мріяти про те, що називається справжнім християнським життям. Його просто немає. Це має бути на ділі, і це має бути видно всім, хто нас оточує, хто не проводить християнське життя. Тому що коли хрестилися перші люди від апостолів, були перші християнські общини, вони жили дуже тісно, дуже сплоченно, хоча християнство було гонимо з усіх сторон. Всі, хто їх бачив, говорили одне – подивіться, як вони люблять один одного. І це унікальне життя якоїсь нової такої християнської общини, воно всіх поражало. Всі люди дивилися, язичники там різних вірувань, вони не могли зрозуміти, як це так, такі ж люди, як ми, але в них зовсім другі відношення між собою. І саме цей ефект правильного християнського життя, він би мав просіяти у кожного християнина, але його, на жаль, немає. Цьому навчитися важко, треба потратити на це багато часу. Але якщо задасться християнин ціллю стати християнином, а не просто показувати, що я вмію виконувати якісь зовнішні церковні приписи уставного церковного життя. Якщо буде живе християнство, тоді це буде саме яскрава проповідь. А якщо так більш брати конкретно, наприклад, жінка, наприклад, християнка, православного віросповідання, чоловік там римокатолик. Щоб не було якогось конфлікту, якоїсь там ссори, вони согласні жити разом. А ось коли касається діло віросповідування, там бодай же тієї Пасхи. Треба празнувати дві чи празнувати одну, якісь такі більш… Проблема Пасхи зникне сама по собі, якщо на протязі року жінка православна буде справжньою жінкою. Вона не буде перечити чоловіку, вона буде максимально виявляти повагу. Вона не буде доказувати якусь свою правду, вона не буде жити в такому мнимому демократичному союзі, коли є рівноправ'я, чоловік і жінка. Ні, чоловік є глава сім'ї, а жінка в нього на послушанні. Коли буде оцей справжній підхід, от жінка буде знати своє місце, вона буде справжньою жінкою для чоловіка, вона буде до нього відчувати
повагу і пієтет, як, ну, як, наприклад, як до директора на роботі. В неї не буде ніякої зневаги, вона не буде йому хамити, вона не буде скандалити, вона не буде там, як буває, звичайно, в сім'ї якісь, як люди виясняють відносини між собою. Якщо це все ісключити, мені здається, що на Пасху чоловік, який би не був якого віроісповідання, він піде з тою жінкою, куди вона захоче. І, ну, вона з ним може сходити ще відпразнувати в двох місцях ту Пасху. Там сам цей ефект, коли люди куди, хто з ким піде. Ну, наприклад, чоловік там другої конфесіонального віроісповідування. Ну, наприклад, протестант, які, ну, протестант. На Пасху не признають. Вони не признають. Ну, жінка може з ним сходити туди, ну, то, просто щоб його уважити на їхнє зібрання. Але вона, якщо буде справжньою жінкою, вона попросить свого чоловіка, що можна, я от на Пасху посвячу, він ніколи їй не буде забороняти. Тому що справжня жінка, коли вона буде не просто рівноправним партнером в сім'ї, як це звикли будувати сімейні відносини сьогодні сучасні люди, а вона буде справжньою жінкою, яка є на послушанні свого чоловіка, він її буде поважати і любити. Коли є рівноправні партнери, дуже важко. Люди починають постійно домовлятися. Це виливається в різні скандали. І як такового сімейного уюта, як правило, не буває. Не тому, що є різні там віроісповідування у людей. Немає правильного поняття, що таке сім'я, що таке відносини, і хто яку роль відіграє в сім'ї. Адже саме сама сильна зброя жінки – це вміння попросити. Тобто то, що може обезоружити будь-якого чоловіка – це жінська ласка і вміння попросити. Якщо жінка правильно попросить чоловіка, він не зможе їй відказати. Що роблять сучасні жінки? Вони вимагають. Вони требують, вони будуть доказувати свою правоту. І та сама сильніша зброя, яка є в їх руках, але просто треба смиритися, треба знати своє місце жінки, яка є в послуху чоловіка. І жінка, якщо вона вміє правильно просити, якщо вона займає своє місце в сім'ї, вона може випросити все, що захоче. А ще один такий аспект, наприклад, цих відносин. Створюється сім'я молодими людьми різних віросповідувань. Тоді, звичайно, не, як кажуть, не звертають уваги, можливо, на це. Чи правильно так робити? Чи може все-таки краще шукати собі, як кажуть, половину між, ну, своїми одновірцями, там, уже, чи як. Ну, бувають зараз сім'ї, там і християни, і мусульман. Здавалося б, спочатку нема конфліктів, потім вони виникають. Вони обов'язково виникнуть. Проблема в тому, що люди не є насправді, ну, вони не розуміють, що таке їхня конфесіональна приналежність. Вони просто автоматично, в силу того, що росли в тій чи іншому середовищі, в сім'ї, вони лишаються. Насправді люди зовсім безразлично відносяться до Бога і до того віроісповідання, до якого вони належать. Це сама велика проблема. Якщо людина оприділиться, якщо для неї це буде важливо, то ці всі питання будуть ще вияснятися в процесі там, того, коли люди зустрічаються. Підготовки, як кажуть, до сімейного життя. А так? Оскільки людям це не важливо, воно виливається вже в такі. І конфлікти, які виникають на почві якоби релігійних, міжконфесіональних різногласій, вони насправді не є основою міжконфесіональні різногласія. Це просто люди не вміють будувати правильно свої сімейні відносини. Це велика проблема. Якщо б люди рішили цю головну проблему, якось сім'ї будували так, як воно має бути, то, напевно, міжконфесіональні різногласія, вони б не грали таку важливу роль. Тому що люди не уцерковлені. Як правило, коли сходяться різноконфесіональні, вони слабо уцерковлені, вони, ну, для них повне безразліччя. Хто вони, до якої конфесії належать. Є навіть така унікальна фраза, що Бог один, навіщо ділитися. І така примітивізація релігії, коли от ми взяли все, обобщили, все одинаково, і ніхто ні на кого не звертає увагу. Це рівносильно чому? От, наприклад, є у нас закон. Хтось закон поважає, хтось закон обходить, тільки мошенники є такі. Є хто прямо нарушає закон, але він один. Із-за того, що закон один, ми не можемо сказати, що всі люди одинаково відносяться до цього закону. Так само є Божий закон. І різні конфесійні течії, вони по-своєму відносяться до цього Божого закону. І сказати, що всі одинакові, тому що Бог один, Він дав один закон, і ми всі одинакові, насправді ні. От саме відношення, оця релігія, зв'язок з Богом – це дуже важливий момент. І коли ми так примітивізуємо,
От Бог один, ми всі одинаково відносимось до Бога. Насправді це не так. Тому дуже важливо бачити ці розлічя, але насправді треба спочатку оцерковитися. Сам Бог і релігійне життя, воно не має бути безразличним. Воно має бути важливим в нашому житті. І тоді людина дуже легко побачить, ну, де є правда, як правильно відноситися до Бога, в чому з'являється той закон, який Бог нам преподав. Ну, і, звичайно, завжди слід пам'ятати, напевно, те, що, що не може зробити людина, те може зробити Бог. Треба у молитві, якщо є якісь такі конфлікти, просити у Господа допомоги через молитву, змиритися. І Господь все управить так, як буде краще, так, для сімейного життя. Далі продовжуємо крокувати сторінками Святого Письма Нового Заповіту. І два такі вислови, які, ну, по значенню можна об'єднити в один. Це «не суди і не будеш судимий», і «не бачити скалки у своєму оці». Вони різні по словах, але зміст їхній один і той же. Це об'єктивно мірити свої вчинки, і це застереження від несправедливих висловлювань про людей та їхні вчинки і поступки. Отже, це приводить нас до такого поняття духовного гріха, як гріх осудження. Тобто це є гріх, про які і говорять іменно ці слова із Святого Письма. Отець Тихон, ми знаємо, що осуджувати людей – це є, ну, недобре. Добре. Це є грішно, це є некорисно. Але дуже часто буває так у земному житті, що ми, осуджуючи людину, вважаємо, що говоримо правду. Лише констатуємо, як кажуть, факт. Тобто де межа між гріхом осудження і де межа між тим, що ми говоримо правду? Ну, насправді, саме поняття осудження, судити, воно появляється тільки тоді, коли ми вішаємо той чи інший ярлик на людину. Все решта називається злослов'ям. Ми просто говоримо, ну, злословимо, погані слова про когось. Це ще не сам гріх осудження. Якщо ми кажемо, що людина щось вкрала, це ми просто злословимо її. Але якщо вона дійсно реально вкрала? Ну, якщо вона дійсно реально вкрала. І назвати її злодією можна чи ні? Чи звичайно, є суд. Є доказова база, людину там її інкримінують той чи інший злочин, і от ми кажемо, що от людина вкрала. Зазвичай ми це говоримо просто на підставі своїх домислів. От коли ми просто злословимо, не знаючи, ну, такого прямого фактажа, може, ми когось впіймали за руку, це ми побачили, тоді ми констатуємо факт. Дуже важливо не жити догадками, тому що багато в наших розмовах ми просто прогнозуємо, ми просто там включаємо якусь особисту аналітику, і всі ці домисли, які є, це якраз і є злослові. От то, що ми знаємо по факту, те ми можемо констатувати. Те, що ми просто догадуємося, чи там якось, ну, в нас є така своя людська проницательність, ми там можемо вгадати, знати, там якось якимись своїми там методами домишляємо. Насправді це все догадки. Всі, що в області догадок, це злослов'я. Якщо ми просто називаємо людину, наприклад, він там п'яниця, чи він злодій, чи він блудник, це ми судимо людину. Ми вже виносимо вирок, що він от такий, ну, вирок всьому його життю. Коли ми просто говоримо, що він зробив той чи інше преступлення, тоді ми злословимо. Але важливо мати живі факти. Або я живий свідок, я це бачив, я знаю. Якщо фактажа нема, а ми беремо участь в таких обсужденнях, то це вже не констатація, а це насправді злословення. Це безпосередньо гріх, так? Якщо я впевнений на 100%, я це бачив, тоді я можу про це заявити. Ну, як свідок, наприклад, коли там іде якесь там розслідування, чи суд, чи ще щось. Хто є прямий учасник, той має право констатувати. Хто не бачив, а просто передає. А дуже багато, ну, люди говорять просто. І підтримують ці розмови, і догадок дуже багато, куча. І все це будується на нашій зависті, тому що люди заздрять одне одному і починають всі робити виводи, хто як, хто скільки вкрав, хто як нечесно це щось приобрів, чи заробив, чи обманом, чи ще чимось. Все будується на рівні таких догадок. Тому це все злослов'я. Як ще говорить у народі, каже, що не вчує, то потім трошки добреше, так? І з цього виходить ще більше. Завжди, судячи про вчинки інших людей, слід просіювати перед тим, як щось сказати, через три сита, як говорили святі. Перше сито, чи те, як казав отець Тихон, чи дійсно ти був свідком,
цієї події, наприклад, тієї же кражі там, чи того же блуда? Чи ти просто чув, що хтось говорив? Це перше сито. Друге сито, чи буде яка користь від того, що я, знаючи поганий вчинок людини, передам її іншому? Чи буде якась користь від того для самої тої людини, чи для мене особисто? Це друге сито, через яке також потрібно просіювати, як кажуть, ці злословні наші слова. Ну і третє, це чи буде це корисно для мене? Ось перед тим, як щось сказати за когось, осудити другу людину, подумаємо, чи буде це користь для мене, для тої людини, чи дійсно це є правда, і чи потрібно взагалі це робити. Ну, якщо отець Тихон людина все-таки відчуває, що вона дуже часто осуджує, саме не злословить, а осуджує людину, і хотіли би якось від цього ізбавитися. От як якісь поради святих, як боротися з цим гріхом? От, наприклад, боротьба із чревоїдінням – це є піст воздержання. От боротьба із осудженням – це протиположність яке, що людині потрібно робити? Напевно, всі гріхи, які будуються на… Це ж частина тщеславної страсті, наше осудження, тому що многослов'я і всі, і лож, і лукавство, і лесть, і все, що витікає з многослов'я, тобто з самого тщеславія, це проблема, яку треба викоріняти самоукорінням. От коли людина вміє себе укорити в тій чи іншій ситуації, то їй дуже легко буде преодоліти той факт осудження. Ми маємо подивитися на себе в першу чергу. Ми кращі чи не кращі. То, що ми осуджуємо, це вже набагато гірший гріх, чим той вчинок, який ми беремо і осуджуємо. Тому що, наприклад, людина, яка вчинила якісь таке преступлення заповіді, вона зробила щось і забула про то. Потім пішла, посповідалася, той гріх він є разовий. Але коли ми починаємо осуджувати, цей гріх длиться дуже довго. Тому що ми один раз розкажемо, другий раз розкажемо, ми постійно про це пам'ятаємо. У нас обов'язково, коли ми осуджуємо, народжується неприязнь з тої людини, яку ми судимо. Ніколи із доброго розположення ми не будемо говорити погано про людину. Це дуже яскраво видно, тому що матері, які люблять своїх дітей, що би дитина не робила, які би страшні речі не коїла, мама завжди оправдує, мама завжди покриває, вона якось то згладить ті такі гострі кути, вона так розкаже, що майже дитина їй нічого не робила. От ефект такої материнської любові, він зглажує все погане. А та неприязнь, яка народжується в нас, коли ми судимо і злословимо людей, це якраз яскравий показник того, що ми набагато гірші. Тому що саме оцей стан неприязні, превозношення над другою людиною. Це гріх набагато більший, ніж будь-який зовнішній вчинок. Чи то буде п'янство, чи то буде блуд, чи то буде ще якісь речі. Ну, там, людина зробить якісь вопіюще неадекватні поступки для, скажімо так, для общественного мнення. Тому якісь зовнішні проявлення гріха, які ми бачимо, як завжди осуджуємо, це просто такі життєві дрібниці. А те, що в нас в душі всередині ми плекаємо і неприязнь, і привозношення, і всякі такі гріховні чувства, які переповнюють нас. Оце є страшна картина нашого гріховного єства. І коли завдяки самоукоренню ми бачимо, в чому ж в даній ситуації мій гріх, наприклад, людина зробила якийсь неправильний поступок, але як я відреагував на цей поступок? Якщо в мене родилися ці чувства, і пренебріження, і привозношення, і надміння, то я набагато гірше, ніж та людина, яка вчинила той чи інший зовнішній такий неправильний вчинок. Це дуже важливо розуміти. Бачите, яке глибоке духовне життя, так, отець Тихон, ви донесли до нас, що дійсно не лише зовнішнє має бути обрядова сторона християнства, має бути життя внутрішнє, виправлення самого себе, як говорить нам врачу, і зціліся сам. Спочатку подивися на себе, а далі вже дивися на других людей, як вони поступають, що вони роблять. Є ще один такий вислів святого письма євангеліста Матфея, який говорить «будувати дім на піску». На сучасний переклад – це робота наспіх, робота непродумана, робота недбала. І знову повернемося до того ж духовного життя. У нас сьогодні така тема, так духовне життя можна. Можливо, було б назвати її не лише там святе письмо, а і життя духовне. І ось цей вислів, він
перевернемо його саме на роботу над собою. Ось ціль життя християнина – це досягнути уподоблення Богові, досягнути Царства Небесного, тобто спасти свою душу. Робота для спасіння душі, отець Тихон, що входить до цієї роботи? Лише молитва, лише причастя, лише сповідь чи ще щось? Ну, саме головне, як ми казали, для того, щоб почати, людині просто треба навчитися ходити в церкву. Такі перші кроки, як перший клас в школі. Тобто людина вчиться молитися зранку, ввечері, читати молитвослов'я, ходить в храм, привикає причащатися, сповідатися хоча б раз на місяць. І на цій основі, такій зовнішній, має будуватися вже справжнє духовне життя. І воно будується на одному такому основному моменті, який називається внімання до себе. Тобто людина має стати трошки уважнішою. Ми дуже розсіяні в житті. То, що в нас є, що нам Бог дарував нашу свободну волю, тобто цей контроль над тим, що ми робимо і що ми думаємо, єдине, чим не може управляти людина, це її чувства, емоціональні реакції. Вони абсолютно неуправляємі. Але то, що ми думаємо, то, що ми говоримо, то, що ми робимо, це цілком управляємі процеси. І, на жаль, цим інструментом ми не користуємось. А щоб навчитися бути уважнішим, щоб брати, як кажуть, ситуацію в свої руки, треба людині бути дуже уважним до себе. Що я думаю, як я реагую на ті речі, які мене оточують, що я говорю, що я роблю. Все це людина має навчитися контролювати. Тобто робити обдумано, не автоматично, як ми звикли. Ми дуже багато речей робимо просто на автоматі. Колись древні філософи казали, що привичка – це розум дурнів. І чим більше в людини є якихось дій або слів, дуже багато в нас є таких привичок, що ми просто виговорюємо якісь слова. Наприклад, коли людина ругається матом. Звикає до цього, вона їх просто випльоскує. І саме це неконтрольованість процесів, які ми маємо контролювати, це дуже страшна річ. Це розсіює людину, це розбиває наше внутрішнє життя духовне, і ми дуже легко попадаємось в ті чи інші гріховні сіті. Саме через те, що ведемо такий от розсіяний образ життя. Щоб якось сконцентрувати своє внімання, для цього якраз існує молитва. Перший такий крок, то людина читає молитву, вона вникає в ту молитву, навіть є молитва Ісусова як вправа для того, щоб собирати внімання, щоб бути трошечки уважнішим. І насправді це не просто якесь таке зусилля, от я зібрався з силами, я взяв і все контролюю. Насправді треба не забувати ще самий важливий фактор. Всі мої зусилля, які я прикладую для того, щоб виправитися, вони мусять бути поєднані з Божою поміччю. Оця божественна допомога, без неї ми ніколи не зможемо і включити цей контроль над тими процесами, які ми маємо контролювати, зібрати це внімання, щоб якось сконцентрувати. Ми ніколи не зможемо без Бога. От в людини завжди є така синергічні процеси, коли наші зусилля поєднуються з божественною допомогою. І тому саме молитва і звернення до Бога, щоб Бог допоміг нам, і бути уважнішими, і по-другому реагувати на те, що як ми реагуємо, не так гріховно, як ми звикли. Цей процес обов'язково треба включити. Не просто я своїми силами, тому що я такий уважний, тому що я такий розумний, я такий розсудливий, я взяв і виправився. Такого ніколи не буде. На таких горделивих засадах у людини нічого не вийде. Тому ми повинні розуміти, що в нас сил для цього немає. Ми просимо Бога, ми бачимо ті трудності, які у нас є, ті проблеми, ту несобраність нашу. І ми просимо Бога, щоб Він нам допоміг. І коли буде цей синергічний процес, тоді людина зможе щось в своєму житті виправляти. Це така основа, ну, над якою людина мусить трудитись. Тобто спасти свою душу без Божої допомоги людина сама не зможе ніяк. Так? Пригадується той мультфільм дитячий, коли Мюнхгаузен барон із болота витягував сам себе за волосся. Звичайно, такого у духовному житті бути не може. Сам ти себе із цієї тини гріха не витягнеш ніяк. Для цього потрібна божественна благодать, яка, як говориться в молитві, коли висвячується священнослужителя, яка немощная врачующа, так і оскудіваюча, і восполняюча. Але, звичайно, не лише одна Божа благодать спасає людину, а і наші з вами труди. Так?
бодай же понудити себе на ту молитву, це вже також є труд. Або заставити себе прийти до храму Божого, це також є труд. Але, як казав отець Тихон, це має все бути поєднано із упованням на Господа і із дією тією Божою благодаті, яку ми отримуємо через різні церковні таїнства. В першу чергу, звичайно, через хрещення. Далі оновлюємо цю втрачену через гріхи благодать, через таїнство покаяння і приобщення тіла і крові Христової в таїнстві святого причащення. Не знає ліва рука, що робить права. Є також такий вислів у євангеліста Матфея. І цей вислів показує нам, як потрібно людині робити в першу чергу добрі справи. Ми маємо робити їх скромно, маємо робити їх тихо, маємо робити їх непомітно, маємо робити їх не на показ заради своєї слави. Була вже одна така передача, недавно отець Тихон, ви також приймали в ній участі, де говорилося про милостиню, так? Про те, чи треба давати милостиню. І ми трошки теж затронемо ще це запитання по поводу цього вислова, що як людина має подавати милостиню другим людям? Звичайно, сама по собі милостиня, як такий акт, він потрібен людині для того, щоб стати трошечки добрішою. Насправді ми дуже люди злі, і ми не любимо один одного, і щоб змінити такий свій внутрішній недобрий устрій, людині треба творити милостиню. Але для того, щоб вона була справжня, вона мусить бути адресною. Ми не можемо просто прийти, там, кинути в церковний ящик гроші, або там дати на якийсь дитячий будинок, або ще так, як звичайно це робиться, або перевести там перевод комусь, ми не знаємо, кому ми допомагаємо. Дуже важливо вникнути в проблему тої людини, якій ми хочемо допомогти, надати цю допомогу так, щоб та людина не знала, що це робимо ми. Це також дуже важливо, щоб ліва рука не знала, що робить права. І як це зробити? Треба знайти спосіб. Треба знайти спосіб, як допомогти. Допомогти адресно, допомогти стільки, настільки людина насправді нуждається. Тому що можна просто, ну, наприклад, дати велику суму грошей людині, яка, наприклад, там живе бідно, вона потім не буде знати, що з цим робити. Потратить на якісь неправильні речі. А, наприклад, забезпечити ту мінімальну необхідність для такого побутового життя. Ми бачимо, що потрібно, ми можемо чи купити якісь речі, чи передати через когось. Ну, знайти якийсь спосіб, щоб людина не знала, що це робимо ми, а під видом, ну, якихось, може, організацій, може, якихось фондів, може попросити когось із своїх знайомих, близьких, може, підопічних своїх. Способів може бути дуже багато і різних. Але саме адресність тої допомоги і міра тої допомоги, щоб вона була саме в міру розрішити ті нужди, які ми бачимо у своїх близьких, у наших ближніх. І це буде справжня милостиня. Тому що просто віддати, от, наприклад, заробив я там 1000 гривень, зараз я візьму там і там 200 чи 300 гривень комусь віддам, і це буде милостиня. Насправді ніколи це милостинею не буде. Це буде просто такий акт, де ми, ну віддали і віддали. І навіть нічого не приобрели для себе. Тому дуже важливо для того, щоб ця милостиня давала результат для нашої душі. Робити це справді людям, які нуждаються, і робити це правильно. І в тому обсязі, в тому форматі. Ну а ось ці, багато зараз жебраків, навіть біля церкви, на вулицях міст, там сіл. Ось давати їм милостиню, це є добродетель чи ні? От таким людям? Звичайно. Знаєте, їм, наприклад, дуже мені подобається, як робив Іоанн Кронштадтський. Всі знали, що отець Іоанн дає копійку від отця Іоанна. І він, коли йшов до церкви, він йшов, міняв рубль, то ще була дореволюційна Росія. На копійку нічого не можна було купити. Він міняв той один рубль на 100 копійочок, і він ходив і кожному з бідняків, а вони там вистраювалися цілими чергами, він кожному давав копійочку від отця Іоанна, коли зранку йшов до церкви. Сьогодні так само, можете попробувати. Якщо будь-кому з наших жебраків, які просять гроші, дати 1 гривню, вони всі обіжаються, всі возмущаються. Це дуже мало, давай ще, а що я за ту гривню куплю? Але якийсь мінімум їм треба давати. Тому що ми у кожній людині маємо бачити Христа. Якщо хтось просить, йому щось треба дати.
не давати багато, тому що не треба людину балувати. Він так цілий день буде просити, хтось йому дасть, і не завжди від якоїсь аж такої нужденності люди просять. У когось просто то як робота. Вони приходять і просять, і так заробляють. Є різні варіанти на сьогоднішній день, чому люди просять милостиню. Тому щось дати треба обов'язково, але не давати багато. А якщо ти знаєш, що ця людина п'яниця, він піде і проп'є зразу ті гроші. Давати йому чи не давати, навіть той мізер? Обов'язково треба давати всім. Той мізер треба давати всім, хто просить. Мені довелося бути один раз свідком такої події. В центрі на зупинці стояли люди і підходить циганка. Досить так непогано одіта і просить від чоловіка подати їй гроші. Чоловік виймає, дає їй купюру номіналом 2 гривні. Вона бере ці гроші, кидає чоловікові під ноги і плює йому в лице. Чоловік, може, реально не міг більше дати. Може, для нього ці навіть 2 гривні, це, може, була велика сума. Ось після такого відношення до просящої людини, як людині перебороти і давати другій людині? Можливо, вона хотіла, звичайно, допомогти, а тут такий вчинок тебе... Треба витерти лице. Сказати, вибач, що я тобі, якщо я тебе образив, я даю скільки можу. Має бути повага. Тому і реакція має бути християнська. Звичайно, може, не в кожного із нас вийде. Але по правилах має бути саме так. Ми маємо розуміти, це насправді їх ображає, тому що вони за цю гривню чи за 2 гривні можуть купити. Для них це образливо. Вона порахувала, що її просто образили. Але ми маємо відреагувати по-християнськи. Не образитися, не затаїти обіду, потім всім відомстити, нічим вже ніколи нікому не давати. Це буде неправильна, не християнська реакція. Не хоче людина брати наші 2 гривні, треба забрати, підняти, дати комусь другому. Нічого страшного в тому нема. Треба навчитися смирятися, а саме в таких ситуаціях, які ми не можемо прорахувати, це дуже важливо зробити. Це якраз показує рівень нашого християнського відношення до людей. Якщо ми образимось, якщо ми возмущаємось, це не християнська реакція. Ой, важко, звичайно. Важке це духовне життя, це все виправлення самого себе, увага до самого себе. І про це говорити можна було ще багато і багато, але, на жаль, наш ефірний час обмежений. Дякуємо вам за те, що на протязі цих 40 з лишнім хвилин ви були разом із нами. Дякуємо вам, Отче Тихоні, за духовні поради, за настанови. Бажаємо, щоб Господь дійсно допоміг вам у всім слухаючим і дивлячимся нас, не просто послухати, а і, як кажуть, виконати в житті хоча б частичку того, що було сказано тут, як порада, як настанова для духовного життя. Бажаємо вам Божої благословіння, призиваємо на всіх вас. Нехай живіть не лише тілесно, живіть і духовно. До наступних зустрічей в ефірі. До побачення.